Інвестиційний паспорт Слов'янська – один із елементів презентації міста. Аби продемонструвати інвестиційну економічну привабливість, Слов'янська міська рада ініціювала розробку буклету про Слов'янськ, так званий паспорт, який вже був презентований на міжнародній конференції в Києві. Документ, який ознакомить інвестора з нашим містом, з його інвестиційними преимуществами і нашими пропозиціями. Даний документ розроблений на двох язиках – на українському і англійському язикі, який вже був презентований 13 ноября в місті Києві на міжнародній конференції, на якій приймали світові експерти участие, і також представники государственного агентства інвестицій і управління національними проектами в Україні, і які ми передали в наше головне управління. Зі слів Олени Сібільової, міжнародні експерти позитивно сприйняли презентовану слов'янцями інформацію і оцінили перспективу, що відкривається перед іноземними інвесторами. Дуже були заінтересовані даним документом. Во-первых, благодаря двуязычному его, то, что мы его составили на двух языках, мы имели возможность предоставить и рассказать о городе представителям Америки и Чехии, которые присутствовали на этом форуме, представителям Бельгии. Мы могли уже с ними говорить о проектах, мы могли услышать их мнение и также отдать, и, возможно, в дальнейшем будут заинтересованы по тим проектам, які ми представили. Цей паспорт слов'янцям допомогли розробити донецькі спеціалісти на кошти німецького товариства JZ. Слов'янська міська рада не витратила з бюджету міста жодної гривні. Поки що цей паспорт надрукований в обмеженій кількості лише для спеціалістів. Але слов'янські чиновники готові до співпраці щодо реалізації інформаційних буклетів про Слов'янськ. Серед основних перспективних напрямків розвитку Слов'янська спеціалісти виділяють декілька, в тому числі курортну сферу, керамічну галузь і машинобудування.